Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Відновитися, якщо все втрачене, можливо. Сьогодні ми познайомимо вас з дієвою технікою, яка допоможе вам знайти себе. До нашої студії ми запросили психологиню, це Євгенія Бутюгіна. Женя, ми дякуємо, що ви сьогодні з нами і принесли саме те, що потрібно для відновлення. Так? Так. Доброго дня, Юля. Рада бути у вас. Сьогодні хочу познайомити вас з такою технікою арт-терапії. Ну, от вона для мене така показова при роботі з травмою. Це кінцугі. Ну, це японська філософія, але це окрема тема. Чим мені подобається це? Вона дозволяє нібито символічно і у ритуалі позбутися, пропрацювати травму, яка є у людини. Я думаю, що кожен з нас стикався у своєму житті з якоюсь травмуючою подією, яку ми там важко переживали, про яку в нас є якісь згадки, не дуже приємні, коли хтось торкається оцього болючого моменту, в нас псується настрій, з нами щось таке неприємне відбувається. Ну, по багатьох шкалах можуть бути і депресивні стани. Я багато працюю з жінками, які щось втратили у своєму житті. Ну, під час війни багато хто щось втратив, які не можуть там віднайти себе, там свою нову роботу, наприклад. І цьому заважає емоційний стан. І щоб його опрацювати, я по суті. Є символ, да, якась. От я взяла сьогодні тарілочку таку. Такі дві тарілочки у нас. Ну, три у нас. Три. Я сьогодні пробувала сама зробити, щоб нашвидко це сталося. Бо насправді ця техніка, ну, чарівної пігулки не існує. Так, травму не можемо пропрацювати за 20 хвилин, як, наприклад, тут. Тому це буде такий ускорений варіант. Ми покажемо інструмент, а люди зможуть користуватися стільки, скільки їм потрібно буде. Так. Тому беремо, наприклад... Беремо будь-який посуд, який у вас є, який не шкода. Посуд. Я часто кажу клієнтам, щоб, можливо, це був якийсь символ, який в них асоціюється з їх травмою. Це може бути статуеточка, це може бути щось таке, що їм нагадує це. Вам, наприклад, коханий подарував якусь гарну... чашку, може якийсь символ вашого кохання. Ви розлучилися, вам болить ситуація, серденько. Так. Ви бачите, що він вже зайнятий, і вам потрібно позбутися цієї ситуації, так? Наприклад. Ну, це так, як варіант. Справді, що може бути багато усього різного, але... І тут є декілька таких моментів ще, бо коли нам болить, все одно, окрім болю, там, образи, в нас буде якась злість, яка є усередині. Ми можемо про це спілкуватися там з клієнткою. І у цьому стані вона може розбити щось таке ціле, да? Це те, що якийсь такий символ, це, що зруйнувало її там щастя, відчуття. Бо травма – це те, що поділило наше життя на до і після. Оця травма. Будь-яка. Ну, ми зараз, якщо вже говорити про такі серйозні втрати, які зараз з війною отримали українці, то ми розуміємо, що це така ситуація, про яку взагалі не хочеться ні пригадувати, ні говорити. Але чи... це неможливо забути. Неможливо. Чи підходить така техніка для тих ситуацій? Так, але вона повинна бути більш довшою у часі. Тобто тут ми з вами обговорюємо сам принцип, да? Але це якийсь тривалий час. Бо, наприклад, коли ми будемо склеювати ці осколочки, да, маленькі, ми на те, щоб застиг нормально лак, потрібен тиждень або два тижні. І це процес, у якому ми спілкуємося з людиною і дістаємо ці болючі події. Бо ніби здається, що це неможливо склеїти, але насправді можливо. Женя, що ми робимо? Б'ємо? Б'ємо. Є у вас якась негативна емоція, яку ви хочете розбити? Хіба їх мало зараз. Ну, давайте, спробуємо. Опа, розбили. Так? І це так. В мішечку треба робити, щоб не розлетіло. Ну, щоб воно не розлетіло, щоб ми могли це зібрати. І здебільшого клієнти теж... Ну, пацієнти вже ваші, так? Можна сказати. Клієнти. Ну, що ж вони пацієнти? Вони ж не хворі, їм погано.
вони бояться інколи виводити оцю агресію, і вони переживають, що щоб воно там щось не засмітило. Бо дуже буває, коли усе внутрішньо накопичено, його буває важко вивести. Так, ми повинні так подумати негативно про ту ситуацію, тобто розізлитись на неї, щоб тарілка повністю розбилася? Так. Ну, буває більш великі шматочки, бувають менш великі шматочки. Я, звісно, хотіла, щоб воно трішечки було якось менше розлетілося. Давайте я спробую, може в мене буде менше? Давайте, зараз я дістану оці. А треба, щоб усі-усі частинки зійшлися, так? Якщо не вистачить, якщо ви так розгатили і воно розлетілося, ви не можете знайти. Це на другому етапі ми будемо обирати. В нас завжди є вибір. От бийте, поки я буду розповідати. Так, ми так це скручуємо і б'ємо. Да. Угу. Так, добре, зараз. Треба так добре-добре подумати про щось таке погане і опа. У вас багато теж вдається. Я так з емоціями. Добре. І от коли ми дістаємо усі наші кусочки, ми їх починаємо складати. Нам потрібно... Так, давайте, а на чому можна? От якщо можна тут на... Так, головне, в чай не всипати. Ми їх починаємо складати, як, знаєте, пазлик такий. Давайте, свою ж треба зібрати, так? Збирати. Кожен збирає свою, правильно? Так. Що в нього там повідлітало. Ну, ви знаєте, в мене теж багато дуже шматочків. Тепер треба ще розібратися і подивитися, що ж тут, де з'єднати і чи з'єднується воно. Так? Так. І от коли ми збираємо, ми пригадуємо те, що сталося із нами. Ми про це говоримо. Угу. Ми намагаємось віднайти ці кусочки. Бувають деякі, вони дуже потрощені, і це з чимось асоціюється у нашому житті. Ми угу. теж про це говоримо, і потім можемо знайти, чим ми можемо замінити, бо ми обираємо техніку якою. Якщо ми знайшли усі шматочки, ми можемо усі склеїти. А якщо нам чогось не вистачає, ми можемо зарихтувати чимось. Замалювати, так? Ну, не те, щоб замалювати, ми можемо вставити, знаєте, як мозаїка. Ми можемо додати якийсь шматочок, ми можемо, знаєте, як затірочка у ванні на кафелі буває, більш затірочки додати. І у кінці це буде такий золотий великий шматочок. О, ми все перетворюємо на золото. Так. А для чого розбили, а потім склеїли? Знаєте, виходить, хотіли позбутися, а потім взяли все це і бо нічого назад. Не зникає. Ми не можемо нічого забути, якщо в нас нема деменції. І тому оця травмуюча подія, вона залишається всередині людини. Якщо ми її намагаємось не помічати, вона все одно впливає на наше життя. Вона розподіляє оце життя на до та після. Жень, а скажіть, будь ласка, от є така техніка, коли треба побити посуд, наприклад, розбити все, що так, вас оточує? Так, ми на цьому етапі можемо затриматись з клієнтами. Якщо багато внутрішньої агресії, ми можемо побити багато всього. Ну, потім не склеїмо. Це багато просто. Ні, все викидаємо, нехай виходить з нашого життя і все, і забули. І серед цього буде те, що ми не захочемо викидати. От буде якась ота подія, про яку дуже шкода. І це такий, знаєте, специфічний момент горювання вже у цьому етапі, коли ми розуміємо, що оце ми не хочемо викидати. Ми склали оці шматочки, ми на них дивимось, і ми проживаємо таке специфічне горювання, бо воно таке вже. Так давайте сталося. Будемо клеїти. Давайте. Давайте. Бо нам же треба показати процес, от як ми тепер клеїмо. Ми беремо суперклей. Ми, насправді, це буде трішечки інший клей, який буде застигати, але я взяла такий суперклей для кераміки, який швидко застигає для нашої з вами зустрічі. І от ми проробляємо, в ідеалі це потрібно зібрати усі шматочки. Ми їх зачищаємо. Ще й зачистити треба? Так, так. Ми їх з'єднуємо, щоб вони добре одна до одної приставали. Так, дякую. Спочатку... Тільки обережно, щоб ви не склеїли пальці собі. Так, треба дуже обережно це робити. Тут, знаєте, декілька етапів, а коли вже переходить етап на творчість, то людина забуває про усі негативні наслідки, які з нею сталися. Взагалі творчість лікує, а якщо така,
то ми можемо говорити про наше майбутнє, вже говорити на цьому етапі. О, так, притискаємо? Так, притискаємо, тримаємо. Тут, в залежності від того, що ми там розбили, ми можемо додати там резиночками там скріпити чи чимось ще, щоб воно краще застигло. От так. От треба трішечки більше часу. Не буває все, не лікується травма дуже швидко. Якщо ми бачимо, що, наприклад, не вийшло, от у нас не склеюється щось, про що це може свідчити? Це буває те, що в нас не вистачає якогось терпіння. Ми не сприймаємо поки що те, що воно розтрощилося. На все потрібен час. Який ефект повинен бути? От після того, як ви розбили, після того, як ви вже склеїли, і остаточний варіант, і остаточний ефект, коли можна сказати, що все, вам вже не треба нічого бити, зцілення прийшло? Це той момент, коли ми, от я вранці намагалась зрозуміти, чи буде воно клеїти, і зможе, чи я швидко це зробити. Ось вона, бачите, потрощена. Угу. Вся. Вона склеїлась, і потім я наносила на неї лаком срібну таку пилючечку. Зараз в мене тут золота. Ви наносите золото, бо це ваші унікальні такі сліди вашого життя. Оця піалочка, вона вже не ідеальна. Коли ми починали, вони були дві однакові, так? Так, так. А оця відрізняється. То ваша особиста вже? Так, це особисто. І в кожного, кожен з нас, він особистість, і це оці сліди нашого індивідуального життя. У вас не буде такого візерунку, як у мене. У мене ніколи не буде такого візерунку, як у вас. Бо вам буде боліти щось своє, а мені буде боліти щось своє. І у цьому є наша сила в тому числі. Бо кожен з нас, коли стикається з якоюсь травмуючою подією, ми якось її переживаємо, ми на щось спираємось. І якщо ми не будемо це ховати і будемо робити це помітним, це наші лінії сили насправді. Угу. Ну, треба, щоб вони залишилися і про них пам'ятати вже добре. Чи потрібно потім користуватися таким посудом? Якщо вона зроблена по правильній технології, то так, цим посудом можна користуватися. І це якраз руйнує той міф у голові про те, що, знаєте, розбиту чашку не можна склеїти. В хаті не можна тримати, не просто пити. Вона стає тим унікальним символом того, що щось змінилося і воно може бути прекрасним. Бо коли вона у часі зроблена акуратненько, це пропрацьовано, в неї отакі красиві срібні і золоті лінії, в залежності від того, що ви для себе оберете. І це можна залишити для себе як символ і нагадування того, що ви можете змінювати це і змінювати на краще. Змінювати на краще. Жень, а в мене вже склеїлось дві частинки. Тепер, якщо ми трошки мали би більше часу, звичайно, тарілка вийшла би повна, але поки що так. І, можливо, ми покажемо, як ось ці шматочки, які вже склеїлися, обробити, і чим ми можемо зверху намалювати. Ось ви казали, є золото. От зверху покрити лаком. В мене зараз самий простий лак, але це є спеціальний лак, але він просто довше буде сохнути. Угу. Покриваємо лаком. Покриваємо. Можна робити широким, чи можна будь-як зробити? Ви просто по у цьому сліду, можна тонесенько, як вам забажається, а можна широко, бо ми будемо зверху притрушувати золотим пилом. О, клас. Можна щось намалювати. Якщо ви бачите, що немає таких шматочків, ви вже їх не знайшли, наприклад, або не можете, так, то можна намалювати і відтворити якусь декоровану тарілку і прикрасити квітами, наприклад, чи камінцями, чи ще чимось. Так, додати фантазії. Це кожен обирає собі сам. І от поки воно не застигло, ви собі притрушуєте. Трошечки попритрушуємо. Ні,
можна лопаточкою буде розподілити по всьому шовчику. Угу. А скажіть, будь ласка, ось ті люди, які приходять і мають травму, який ефект після цієї техніки вони вже для себе бачать? І що ви бачите у результаті? Вони розуміють, що життя не зруйноване після цього, що воно, звісно, змінюється, але воно може бути надалі красивим у чомусь. Дивіться, як красиво виходить. Ми зараз, коли вже маємо золото зверху, так, і трошки його можна притрусити і зняти зайве, так? То, мабуть, пензликом це пензликом робиться. Пензликом оцим. Угу. То ми побачимо, що наша тарілочка стає набагато кращою, ніж була навіть. Бачите? Ось така. Так. І в неї золотом з'являється такий особистий візеруночок. Ось як. Індивідуальний. Дуже гарно. Так. А мені дуже подобається ця техніка, Жень. Я не знаю, можливо, ми тут половинку тільки показали, не всю тарілку, чи зліпиться вона повністю, чи ні, то вже так, як то кажуть, побачити можна було би іншого разу. Але ось ми показали сьогодні ту техніку, яка може допомогти вам побачити ситуацію з іншого боку і зрозуміти, що є не просто вихід з неї, а можна зробити ще краще, ніж було. Так. Бо ідеального у цьому світі нічого не існує. Ідеально воно не живе. А ми отакі неідеальні з нашими життєвими шрамами, так? Мені подобається метафора лінії сили. Індивідуальні наші лінії сили. Я покажу зараз, як можна відтворити. І якщо у вас, наприклад, не вистачило шматочка, ось дивіться, як Женя придумала, а вона сюди додала той шматок, і він став грати іншими фарбами. Золото, срібло, все, що потрібно для того, щоб відновитися. Так. Я вам дуже дякую, Женя, що ви показали цю техніку. Сподіваємося, що люди, які хотіли би побачити себе з іншого боку, які хотіли би відновитися, будуть знати, що є така можливість. Є. І на сьогодні ми можемо це зробити. Наше життя дуже цінне. І ми варті цього золота. Так. Євгенія Бутюгіна, психологиня, сьогодні була в нашій студії. Дякуємо за цю чудову техніку, а ми зустрінемося за декілька хвилин. Дякую.